Друзі, всім салют. Це Сіджі Піджу і я, Любомир Борода. Це буде коротенький випуск новорічний, в котрому я хотів би побачити, подякувати кожному з вас за те, що ви бачите ці випуски, купуєте і цікавитесь кльовими чаями, пуерами, якісь китайськими кльовими штуками, і це мені дуже подобається, і я радий тому, що ви в мене такі є. За цей рік, ну, много що сталося. Цей рік був багатим на якісь подорожі. Цей рік був багатий на нові пуери і там червоні чаї від чайного п'яниці. Цей рік збільшив коло, як це сказати, любителів, цінителів чаю. Ще, ну, ще збільшив, ну, вас стало набагато більше, і це дуже, дуже кльово. Мені складно розмовляти українською, але я, ну, такий, типу, раз вирішив спробувати, ну, най буде, як говорять. Це буде, ну, виглядати якийсь там, ну, смішно, але хуй з ним. От, зараз п'ю шупуер від Іллі Бадурова «Огонь». Цього пуеру, ну, не було в моїй лавці, його не було на сайті, але можливість купувати цей чай, така невеличка можливість, все ж була. І ті, хто дуже бажає цього, ці спробували цей чай. Якимсь фаворитом цього року для себе я б назвав, скоріш за все, також шупуер від Іллі Бадурова «Жара», «Спека». Ну, багато хто, ну, не як я якось, ну, не зрозуміли цей чай, і він для них став таким, ну, типу, ну, простішим. Але для мене це чай якийсь такий, знаєте, чай для праці, чай робочий. Як я його п'ю, то мені якось легко, мене дуже, ну, хочеться зараз, ну, відразу працювати, щось творити, якийсь креатив, ну, народжуються нові якісь там плани, мислі, ну, такі. І він не стільки, наприклад, багат на якісь смаки, але він, ну, настільки гарно в мене заходить, що, ну, от цей чай мій. Ну, о смаках як не спорять, тому, ну, у кожному своє. Але от «Жара» — це те, ну, от на що я звернув увагу за цей рік. Це, ну, мені дуже сподобалося. Але це не значить, що не було якихось інших крутих чаїв. Чаїв було дуже багато, чаїв і зараз є дуже багато, і дуже смачні, круті пуери від чайного п'яниці. Це просто бомба, ну, який не взяти, всі цікаві, всі смачні, якісь такі тягучі, м'які, такі ароматні, блін, ну, во, такі кайфичі. Кайфич, я б сказав. Що говорить? Чорт його знає. Це не я говорю, це огонь во мені говорить. Бадурівський огонь. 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 Так. Через букву
через літеру А він пишеться. Агонь. Ось. Цей рік я зацікавився чайниками і таких методом спроб і помилок. Ну, щось вже зробив якийсь асортимент чайників. Так, були так собі чайники, які мені прийшлося щось комусь там подарувати, щось там залишити для себе, щось чуть ли не стукнути об стінку. От. Але ну, вже так за рік навчився вибирати ці чайники і замовляти вже щось цікаве. Так, ну, приїжджають іноді там чуть там сколи, там побіти, там треснути. Це ну, дуже ну, горько, боляче. Але ну, це якийсь як це, опит. Вот. І ну, я дуже ну, як це, намагаюся. Короче, дуже хочу, щоб в наступному році цих чайників в мене було більше і щоб в мене був доступний по бюджету і по качеству, по якості ну, якийсь асортимент гарних, цікавих чайників. Ну, вже є якийсь опит, я не претендую на якісь там дуже там дорогі, ну, дорогі, да, там чайники, але такі, щоб не соромно було тримати в руках, такі, щоб він вас радував, такі, щоб з ним було цікаво і гарно подорожувати. Такі чайники я вже привожу і вже буду привозити ще. Я їх постійно намагаюся привезти щось цікаве, ну, не однотипні чайники. Ну, всегда, завжди намагаюся знайти щось таке, чого в мене ще не було. Сам дичайше кайфую від цих чайників, сам з одного, там, іншого, там, третього, один-два рази п'ю, щоб ну, поняти для себе, як він сливає, як він заварює, як він там в руки тримається, який він от такі там текстура якась, щоб я мог сказати своєму клієнту, покупцю, ну, який це чайник, який в нього характер. От. Це схоже на те, як заводчики собак віддають щенків там в добрі руки. Також з чайниками. Не кожна людина я продам чайник або запропоную якийсь цікавий чайник. Я, якусь людину я можу і нахуй послати, а якоїсь людини можу продати цей чайник за ті кошти, за котрі я купляв. Тому що все залежить від людини. Якось так. Ось, дивіться, якийсь крутий малюк. Мені це яйце дракона, 130 мл. Він ну, настільки цікавіший, що ну, якщо ми, ну, наприклад, беремо піалу також 130 мл, і нам не потрібен чахай. Якщо ми бухаємо в одно рило. А якщо ми бухаємо з друзями, ну, потрібен вже якийсь чайник більшого обсягу, більшого об'єму. Ось. Ну, це ви і самі все знаєте. Це я так
Що можу говорити, то і говорю. Ось ще. Ну, не було якихось там конкретних запитань до цього випуску, тому мені нет якихось конкретних відповідей, що вам зараз там сказати. А були запитання з приводу спорту, як я тренуюся, харчування, як я встановлююсь і так далі. Ну, я скажу так, що я не якийсь там крутий атлет, який може розкидати по полицям там програму тренувань і так далі. Ні, для мене головні три правила – це сон, тренування і питання. Також, якщо людина не має якісь там дисципліни в своєму житті і не може своєчасно ложитися відпочити, це нарушає ваш режим, порушує, і це дуже неблагоприятно для вашого там стану, для вашого здоров'я. От, тому я намагаюсь кожен день ложитися спати після 8 години ввечері, там 8 о 9 години ввечері, не пізніше. Я намагаюсь не жерти після 18, 19, мабуть, і вечеріть легкий же, якісь там салатики, там щось таке, ніяких булок, пельменів, щось жарені картопельки. Ні. Ввечері за півгодини до сна я вживаю казеїн, там дві порції. Це роблю я кожен день. Кожен день я випиваю 3 грами креатина, і кожен день я намагаюся правильно притримуюся правильного харчування, щоб соблюдати баланс білков, жирів та вуглеводів. Ось. І 5 разів на тиждень я тренуюся. А так як моя праця, моя там робота дуже сидяча, я працюю за ноутбуком, я там п'ю ці чаї, я сижу, і також, то тренування 5 раз на тиждень – це норм. І помимо цього я намагаюся кожен вечір ходити. Тому що якщо наш організм, наше тіло не буде двигатися, рухатися вперед, то організм должен як машина, да? Він повинен працювати. І якщо в нас є кості, сустави, мишці і проче, воно все повинно працювати. Якщо воно не працює, значить воно буде хворим. Тому тренуємось, їдимо і спим. От, прокинаюсь о 5 години ранку, частіше 4:30. От. Мені цього достатньо, але я намагаюся зробити так, щоб в вихідні дні можна було поспати подовше, тому що організму треба встановитися повністю. Якось так. Не знаю, гарно ли я відповів на це запитання, але я роблю так. А плюс
в мене є тренер, який мені, який мене тренує персонально всі 5 днів на тиждень. І в мене є консультант з харчування, який, якому я роблю кожен вечір отчети о питанні за день. Ось, я не вживаю алкоголь, я не вживаю кофе, я не практически не їм мучное. Вот и все. Ще до планів наступного року. Також продовжувати пропаганду китайського чаю в маси. Продовжувати робити якісні речі для подорожей. Це також там спортивні костюми, шапки, кепки, футболки, світшоти, лонгсліви, бажано шкарпетки. Ну, це ось якось так. Що, желаю вам, щоб все було дуже гарно, щоб обліч були тільки настоящі, цікаві люди. Вот. І будьте людьми, доброго вам здоров'я, гарного настрою і далі буде тільки вперед. Рухаємося вперед. З вами був такий україномовно з французьким акцентом суржиком Любомир Борода, якого ще в дитинстві мама називала бендерівцем. Виріс я в Росії. От, і зараз живу постійно в Україні. І намагаюсь навчитися розмовляти українською мовою.